Репетиції відбуваються у фоє театру і на сцені. Поновлювати роботу у театрі планують виставами «Коза Дереза», «Червона шапочка» в стилі джаз, «Айболить» та «Бармалей» – «Колобок». Це колобочок, який тільки-тільки з'явився на світ і нічого не знає, нічого не розуміє. Він всьому навчається, з усіма спілкується. Ось такий я, колобок. Веселий дуже хлопчик. Репетирують актори в масках. Марина Манжій говорить, відпрацьовувати вистави мають теж в масках. Хоча це для акторів незручно. Загалом завжди ширма перед тобою, і ти намагаєшся через ширму послати голос, щоб він дійшов до останнього ряду. А тут ще маска, яка ще є, як це сказати, ну, заважає, скажімо так, ще одна заважаюча деталь. Тому так, це ще важче. У фоє театру триває репетиція вистави «Золоте курча». Раніше виставу в театрі вже ставили, але російською мовою грали інші актори, використовувалась інша музика тощо. Прем'єру планують на 4-5 липня. А я рахую, ти мовчиш, ти сидиш, я час марную, я гуляю, а ти сидиш. Десь якоїсь музики може не вистачати, тому що зараз вже по-новому будемо щось робити, вже якийсь там трек треба відновити або ще щось знайти. Також текст, можливо, ми його змінюємо трошки, там щось нове або щось, наприклад, обираємо. Зараз в театрі працює 10 акторів. Репетирують по 4-6 людей на одній локації. На сцені одна вистава може йти на репетицію, у фоє інша. Паралельно є декорація і у фоє театру, і на сцені театру. Або, якщо одні ті самі актори зайняті, то 3-4 актора зранку на репетиції, і потім вони з обіду на репетиції іншої вистави. 3-4 людини, але ж все рівно вони у масках, звісно. У глядачеві залі зробили перестановку. Тепер замість 96 тут 26 місць. Ну, всіх карантинних. Дотримуватися будемо всіх карантинних заходів. Це обов'язково масочний режим, це дезінфекція рук, повсюди стоятиме дезінфікуючі засоби. Будемо проводити температурний скринінг, люди мають дотримуватися дистанції. Все обробляється деззасобами. Також ми обов'язково робимо кварцування. Ми кварцуємо глядачеву залу, фоє, санітарні кімнати, акторські кімнати, кабінети. Залу будуть прибирати перед кожною виставою і після спектаклю. Не всі спектаклі можна грати у масках. Ми подивимось, як у нас буде виходити. Якщо у людини, яка прийшла до театру, виявлять підвищену температуру, її до приміщення не пустять. Квиточки, на жаль, також можна повернути лише за 2 години до початку вистави, тому якщо ви підходите до театру, температура підвищена, то ми вас не пропускаємо і в цьому разі за 10-15 хвилин до початку вистави квитки ми не повертаємо. Тому радимо зміряти температурку, ніж перед тим, як ви будете відвідувати театр. У червні театр прийматиме глядачів щоп'ятниці о 18:00 та щосуботи о 10:00. У липні театр можна буде відвідати вихідними о 10:00 годині. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.